у Криму пройде під дулами автоматів. Самопроголошений кримський прем'єр Сергій Аксьонов збирає армію, яка охоронятиме дільниці. Політик заявляє, що вже 186 бійців склали присягу. Майже всі люди були у масках, це видно на фото, які з'явилися в мережі. Українських журналістів ані на захід, ані на засідання Верховної Ради Криму не пускали. На півострові триває боротьба за силові установи. Президія парламенту автономії знову намагається поставити свою людину керувати місцевою прокуратурою. Нагадаю, 5 березня Генпрокуратура призначила Олексія Угрюмова виконувати обов'язки прокурора автономії. А за день до цього президія парламенту заявляла про власне призначення Олександра Штехбарта. Нині називають вже інше ім'я – 33-річної Наталії Поклонської, яка останнім часом працювала в Генпрокуратурі України. Свої призначення – в Управлінні служби безпеки України. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов призначив керівником Олега Абсалямова. Однак президія парламенту Криму його вважає нелегітимним. Свого керуючого самопроголошена кримська влада назвала ще 6 березня. Це Петро Зима. Колись він працював в Севастопольському управлінні служби безпеки.